Хмельницькі військові пенсіонери прийшли на прийом головне управління Пенсійного фонду в області за роз'ясненнями, чому не можуть отримати індексацію. Так було в 2022-му, так було в 2023-му і зараз в 2024-му. Індексацію мені нараховують. В даному випадку за цей рік 1500 гривень. Проте не платять. Нічого ніяк не пояснюють. Чергове обмеження. І такі обмеження постійно треба знімати в суді. Суд пише, що дії Пенсійного фонду визнати протиправними. Нарахувати і виплачувати. Полковник медичної служби відставці Володимир Швець розповідає. Служуся з Пенсійним фондом України з 2019 року. Тому що вони постійно порушують мої пенсійні права. На даний час я вже виграв позовні заяви 7 разів. Зараз в суді знаходиться 2 позовні заяви, які ще по ним не прийнято рішення. За поясненнями, пенсіонери йдуть до начальника головного управління. У вас є право оскаржити будь-які рішення в суді. Та що я скажу, воно не виконується. Яке? Не одне рішення. От я вам сказав. У вас є ще один механізм. Ви можете звернутися за роз'ясненням на виконання рішення суду, до суду. І суд вам розкаже, як це рішення виконується в законний спосіб. Я звертався. Подається роз'яснення. Вони не дають роз'яснення, тому що наша правова держава судова і пенсійний фонд, вони в одній змові. Це моє право утверждати так, і я його докажу. Якщо пенсіонери звернуться до суду і суд ухвалить рішення виплатити їм все, пенсійний фонд має це зробити. В держбюджеті для цього щороку передбачають певну суму, розповідає телефоном заступниця начальника головного управління в області Юлія Ковальчук. Одні звертаються, другі не звертаються, треті пізніше звертаються. Але оця от кількість людей, які звернулися, якщо за попередній період, то оці от виплати всі за попередній період вони обліковуються і зразу не виплачуються. Лише після набрання рішення суду чинності ми починаємо людині виплачувати. За її словами, до 20 вересня 2020 року всі такі виплати зробили. Від цієї дати дотепер в області є 25200 рішень суду, які обліковані і чекають, коли будуть кошти в державному бюджеті. На теперішній час бюджет Пенсійного фонду на 2024 рік ще не затверджений. Яка сума буде закладена в бюджеті в цьому році на виплату за рішеннями судів, ми не знаємо. Але на сьогодні в нас вже на обліку в нашій області 2 мільярди 669 мільйонів боргів. Начальник головного управління Пенсійного фонду в області Олександр Крупа каже, мають діяти згідно з чинними законами, які не завжди на користь пенсіонерів. Якщо ж пенсіонери не задоволені чимось, ми їм рекомендуємо в законний порядок, в законному порядку звернутися до органів вищих інстанцій або судових для того, щоб, скажімо так, отримати рішення, яке вони прагнуть. Звичайно, робота не припиняється, і коли ми закінчимо війну перемогою, однозначно будуть впроваджуватися ініціативи для того, щоб впорядкувати роботу з військовими пенсіями, з пільгами для військових, учасників бойових дій, тому що це стане одним з основних питань, які потрібно буде вирішувати на перших етапах після закінчення війни. Василь Дяченко каже, подав чергову заяву до суду. Люба подача заяви в суд, це по кодексу судочинства, 60 днів на рішення, плюс місяць на це, потім місяць на апеляцію, потім апеляція, тоді 60 днів, і потім ще місяць на перерахунок. І виходить 7-8 місяців в ідеалі, щоб захистити порушене право. За словами начальника управління, майже 97% всіх судових справ – це справи колишніх військовослужбовців та працівників силових органів. Ще 2% суми заборгованості держави за пенсійними справами стосується виплат державним службовцям. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.